У Скотомогильник просто неба перетворилися балки поблизу села Кислянка Синельниківського району. Місцеві жителі підозрюють, виною всьому підприємство, яке займається виробництвом м'яса і вивозить туди тваринні рештки. Люди побоюються, що з часом все це буде в них в криницях та в ґрунтах. А влітку й поготів потерпатимуть від нестерпного смороду. У ситуації намагалися розібратися і наші журналісти. Рештки тельбухів, копит та шерсті, бруд і мухи. Запах мертвечини, який вирує в балці поблизу села Кислянка, не передасть жодна відеокамера. Це свинячі копитця, давнішні, це вже не одного місяця, мабуть, навіть не два і не три місяці назад воно висипано. Є ці бірки із свиней, бірки, бачите? З вушок, так, але вони не номерні. Так триває вже півроку, каже сільський староста. Влаштовували засідки. З людьми, з нашим участковим. І, на жаль, не змогли впіймати. Проте, каже Олександр, вдалося встановити, рештки вивозили вночі тракторами. Одного яру для масштабів скотомогильника стало замало, тож почали скидати в сусідній. Припущення, хто це робить постійно і незаконно, у людей є. Це підприємство на території села, де забивають свиней. У них є всі, я так розумію, всі домовленості, але це саме дешево, розумієте? Там треба платити гроші, а тут вони вивезли, викинули і все, і справилися. За законом, фермери не мають права самостійно утилізовувати відходи тваринного походження. Цим займаються лише спеціалізовані підприємства, яким потрібно передавати залишки виробництва, аби їх спалили. Однак дізнатися від власників і працівників бійні, чи дійсно вони застосовують незаконні методи, не вдалося. Охоронець пояснив, нині вони не працюють. На карантині. Ви говори... Начальнику дзвоню. Він під'їде зараз? А? Він зараз під'їде? Але на іншій стороні бійні ознак карантину аж ніяк не видно. Більш того, на забій під'їхала свіжа партія тварин. За кілька сот метрів від бійні знаходяться людські будинки та городи. Нечистоти від виробництва свинини стікають прямо їм, ну якби ви можете самі побачити, прямо у двори. Ми проїхали селом, там б'ють на сполох. Мовляв, весь інфільтрат з часом потрапить до криниць та у ґрунт. А найбільше місцеві бояться літа, бо тоді дихати буде неможливо. Дуже воняє. Якщо особливо як вітер від тіля, то аж глаза виїдає, я не знаю. Раніше вона тут все время стоїть. Раніше так не було, як зараз. І друга наша спроба поговорити із працівниками бійні успіхів не принесла. Те, що там є люди і вони працюють, видно через щілини паркану. Але й третій раз нам ніхто не відкрив. Хоча двері відчинені там. Свої численні звернення жителі Кислянки направляли до Держпродспоживслужби, Держекоінспекції та поліції. За фактом перевірки незаконного звалища побічних продуктів тваринного походження 19 квітня 2021 року таки відкрили кримінальне провадження. Статтею 239 – це забруднення або псування земель. На даний час триває досудове розслідування, в рамках якого будуть призначені відповідні експертизи. На даний час ще слідство триває. Як з'ясувалося згодом, на підприємстві були не раді не лише журналістам, але й візиту представників Держекоінспекції. Це стало відомо з відповіді на офіційний запит відкритого до відомства. 26 квітня 2021 року держінспекторами було здійснено виїзд за місцем розташування товариства з обмеженою відповідальністю «Експрес Кислянка». Але підприємством було не допущено держінспекторів до проведення позапланового заходу державного нагляду. В присутності представників поліції було складено акт про відмову в проведенні перевірки від 26 квітня 2021 року. Керівнику підприємства направлено листа щодо явки відповідальних посадових осіб до Держекоінспекції Придніпровського округу для притягнення до адміністративної відповідальності. У районній Держпродспоживслужбі пояснюють, застосовувати санкції проти підприємства, де діє бойня, поки не мають законних підстав, адже навіть виявлені чіпи не мають жодних ознак ідентифікації, а відтак комісія з ТБЧС склала лише протокол. Зараз до нас від мешканців села колективно
звернення є, перевірити діяльність підприємства, яке займається зараз на бойні. Тому 7 числа або 6-7 ми будемо виїжджати комісійно, перевіряти. Про результати перевірки у Держпродспоживслужбі Синельниківського району нам пообіцяли повідомити вже згодом. Однак, якщо винних знайдуть і їхню провину доведуть, їм доведеться сплатити штраф у розмірі майже 70 000 гривень. Руслана Козиряцька, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».